Казка про сирену. Уяви, що в лісі, де живе родина вовків, один з них – найсильніший вовк. Він відходить від своєї домівки для того, щоб першим побачити небезпеку для всіх інших мешканців. Коли він бачить небезпеку, то починає досить голосно вити, щоб всіх попередити про загрозу і щоб всі встигли сховатись від небезпеки. Так і зараз. Наші воїни дивляться в небо і коли бачать небезпеку, повідомляють нас, щоб ми теж могли сховатись. Тож сирена – це не страшно, а важливо та корисно. Тому давайте не будемо її лякатися, а подякуємо, що вона нас попереджає.